Допоки ж українські військові мобілізують свої сили на інформаційному фронті, війна вже давно розпочалась. Телевізори, радіо, інтернет, газети – усе це зброя масового ураження. У наші дні інформація розповсюджується зі швидкістю світла, та наскільки вона достовірна, люди перевіряють рідко. Думки різняться, відповідно, і виникають суперечки. Родинні дебати – не виняток. Наші репортери з'ясовували, як у такій ситуації зберегти гарні відносини між родичами та друзями. Про це далі у сюжеті Тетяни Орлової. Інформаційна війна вносить неспокій в українські родини. Сім'я Кравцових-Добровольських – не виняток. З початком революційних подій в Україні рідний дядько з племінницею не можуть знайти спільної мови. Він – москвич із 20-річним стажем, вона – корінна вінничанка. Ключові питання щодо бутів в Україні стають предметом довгих суперечок. Москвич ситуацію на батьківщині небоги бачить по-своєму. Прийшли до влади неонацисти, в основному, націоналісти. От. По всій інформації, яку я можу отримати, Украина сейчас находится в очень таком плачевном экономическом состоянии. Анархия сплошная. По свойствам моего характера у меня сразу хватает агрессия, потому что я иногда тоже включаю российские каналы, и у меня просто глаза на лоб вылазят, что показывают там. То есть это, ну, у меня нет слов. И у меня, я его переубедить не могу. Мы ему скидываем ссылки, фотографии какие-то. Ну, просто вот посмотри, вот действительно, что правда. Он не верит, и все. Олег впевнений, в Україні небезпечно. Він навіть планує забрати родину в Москву. Плани Наталі з дядьковими не збігаються. Переїхати я туди не хочу. Ну, Росія не мій дом. Подібні наслідки тривалої інформаційної війни північно-східного сусіда проти України відчувають чимало родин практично в кожному регіоні нашої держави. Коли нас не розуміє людина нам чужа, ми це сприймаємо по одному. Коли нас не розуміє людина близька, це ми сприймаємо набагато болючіше. Сімейні конфлікти на ідеологічному ґрунті легко можуть підірвати спокій та впевненість громадян в масштабах всієї країни, певні експерти. Вони ж зазначають, в інформаційній війні найсильніші вояки – засоби масової інформації. При правильній стратегії та організації роботи ЗМІ з найбільшою аудиторією промивка мозку гарантована. Телебачення, воно відучило значною мірою людей мислити. Вже даруйте, я вже скажу це, як воно є. Не то, щоб мислити, а аналізувати. Воно красиво загорне, воно показує. Да, воно дасть емоцію, на чому працюють часто, замість факту, наприклад. І, в принципі, в цій обгорці подасть. Інформаційну війну Україна вже програла, принаймні в Криму, певні деякі аналітики. Кажуть, вітчизняні ЗМІ виявились до неї не готовими. Боротися з наслідками поразки та розробляти стратегії на майбутнє – основні завдання держави на сьогодні, вважають експерти. Найголовніша задача ЗМІ будь-яких, тут уже немає значення, регіональні вони чи національні, показувати правду. Аби прорвати інформаційну блокаду, в якій живуть рідні та друзі, за україно-російським кордоном, психологи радять спершу опанувати власні емоції. Не намагайтесь переконати опонента у своїй правоті вже після першої розмови. Пам'ятайте, вода камінь точить. Якщо вони кожен раз будуть спілкуватися з вами кожного дня і бачити, що ви живете, ви спокійно, ви сприймаєте це, у вас є своя думка з цього приводу, отак крихта за крихтою, оця інформаційна стіна і може бути подолана. Зняти напругу у спілкуванні з рідними легко, кажуть спеціалісти. Якщо у вирі емоцій, не забудьте поговорити на близькі та побутові теми. Чітко розмежовуйте своє ставлення до людини, з якою дискутуєте, і до теми полеміки. В жодному разі негатив від суперечок не повинен псувати особистих стосунків. Адже ваш опонент залишається рідною людиною, незалежно від політичних вподобань. Слід пам'ятати, що кризи приходять і уходять. Кризова ситуація минуча. І так само змінюються думки і уподобання людей. Але близькі люди залишаються близькими людьми. Тому наша задача – це пережити цю кризу з найменшими втратами, особливо втратами близьких людей. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».